Це була минула субота у нас, це були обстріли міста, причому це були обстріли нашої інфраструктури. В цей день у нас прилетіло в нашу історичну будівлю, це дім Янсена. Зараз тут знаходиться наша міська рада, виконавчий комітет. Це історична пам'ятка у нас, вона збудована всередині 19 століття. Навіть під час війни вона не була порушена. А в суботу до нас це все прилетіло і зруйнувало нашу міську раду. Але ми працюємо, поки що залишаємося тут. Навіть прапор повісили, тому що у нас прапор, ну, позривало все. Дуже тяжко говорити, тому що в цей день у нас зруйнували нашу школу Сузір'я, нашу гімназію Сузір'я, був теж прямий туди, пряме попадання. Зруйновано багато будинків, на жаль, на сьогодні. Військові говорять, що це прилетіли урагани. У нині зруйнованій гімназії Сузір'я протягом 35 років вела уроки праці Ольга Майстренко. З 2014-го на пенсії. Каже, плакали, коли танк поцілив у навчальний заклад. З 9 часов вечора і всю ніч гатять. Поставалися, ми приїхали як в Чорнобиль. Людей нікого нема, не живуть, всі отакі. Я приїхала, відключить газ, перекрить воду, світ, заробляти деякі речі. Ми живемо родичі в Запоріжжі на Пісках. У нас як у двір попало, значить, оцей другий під'їзд, на той стороні все порозгромлювали, зараз йду дивитися до родичів. Отут попало в дворі, тут чоловіка у нас убило. Отам у садик попало, в актовий зал його немає. Потім попало нас, стекла повибивали. Ну, це було десь 2-3 неділі назад, як начало це було, і ми всі повтікали. Нам сказав наш мер, голова, проїхав, сказав, уїжджайте. Страшно, всі, да, страшно. А не страшно йти купатися в річку, щоб топом висати? Ну, не треба так кричати, мене невістка, ой, умирає, умирає. Чого умирати? Наперед умирати чи як? Будемо чекати, це, що є. Я, наприклад, кінець. Я його не захватила. Я боюся війни, всі бояться, стріляти всі бояться. Но треба бить видержкою бити. Виїжджати ви не збираєтеся? Ні. Хіба що будуть кацапи бігати. Якщо будуть тут бігати, то я їх боюся. А цього теж я можу щось сказати, вони мене розстріляють. Нині в Оріхові залишається третина жителів. Понад два десятки загинули з початку війни, каже міський голова Анатолій Хворостяний. Пошкоджені майже 200 будинків, з-поміж них багатоповерхівки. Якщо ми маємо на увазі Заводський мікрорайон, то це якраз такий приклад, дуже гарний приклад російського миру. Це відбулося 1 травня, якщо я точно пригадую, то це було в них під гаслом «Мір май труд», от який мір ви побачили. Саме в цей день там загинуло дві людини. Одна на місці, а другу довезли до операційного столу, але його поранення було настільки складні, що на операційному столі ця людина загинула. 41 року, молода людина. Були такі дні, коли за 4 години десь на 3 квадратних кілометрах приходило до 150 снарядів. Ну, це кожного дня, кожного вечора, і тут немає ніякої логіки. Бій по всьому місту. У мене таке враження, що ми кожного дня проживаємо такий, є фільм гарний, «День сурка». Оце все, що зранку до обіду відремонтуєш, відпрацюєш, на вечір знову поб'ють і починає спочатку. Ну, продовжуємо працювати, бо поки залишається остання людина, тут повинно бути світло, вода і газ. Оріхівське Сараєво, каже Анатолій Хворостяний, про постійні обстріли елеватора, де зберігалося близько 60 тонн насіння. За його словами, горить він майже місяць. На мій погляд, тут почалася вже друга фаза цієї так званої операції денацифікації. Якщо вони не отримали, а вони його ніколи не отримують, ні від міста Оріхове, ні від мого колеги з міста Гуляйпілля, хліб-сіль, тепер це просто злоба, це просто знищення міста. У мене іншого пояснення, ніж це. Особлива злоба до нас немає ніякого. Немає це на увазі до Оріхова, до всієї України. З чому саме так? Ми обрали свій окремий європейський шлях розвитку, а все інше для них зась. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.